фестиваль «Болохівські гостини» проводять в замку князів Острозьких вже вчетверте. Саме тут у 12 столітті знаходився центр Болохівщини – давньоруської землі, яка межувала з Галицьким, Волинським і Київським князівствами. Ми пропагуємо відродження тої нашої прадавньої культури, і через призму століть ми показуємо, що в нас є естрадна пісня, українська народна, але в естрадному виконанні, українська народна пісня в рок-виконанні. Ми хочемо показати, що наша держава, наш край, то не є шароварщина, як нас рахують, що ми тільки гопаки вміємо танцювати, а ми є проєвропейська держава, яка мала свою прадавню культуру, і вона сьогодні рухається в майбутнє. Цьогоріч в етнофестивалі взяли участь 38 колективів шести областей України. Ми дуже раді, що ви нас запросили нашим колективом прибути на таке величне, прекрасне свято. Наш колектив приїхав з Острозького району, із села Розваж. Раді, що ми можемо нести нашу українську народну пісню, українську пісню про нашу неньку Україну, про спадок наших батьків, які нас навчили сьогодні співати. Представляли не лише традиційні українські пісні, а й народні купальські обряди. Ми тут виконуємо купальські танці, народні танці. Є активними учасниками свята. І вам подобається взагалі ідея? Звичайно, дуже подобається. Насамперед українською тематикою, ну саме, знаєте, вишиванки, вінки, оце нам найбільше подобається. Нам дуже сподобалось, ми взагалі любимо етнографічні фестивалі, тому що ми дійсно фольклорний колектив, і нас гостинно дуже приймали. В Старокостянтинів, на жаль, ми навіть і не знали, що є замок в Старокостянтинові, тому що постійно ми просто тут проїздом, транзитом до Хмельницького і в зворотньому напрямку. Дуже сподобалось, і люди гостинні. Незважаючи на дощову погоду, на свято завітало чимало гостей. Кажуть, прийшли, аби краще познайомитися з українськими традиціями. Ну, ми пізнаємо нашу історію, нашу культуру, традиції, згадуємо наші українські. Дуже гарно діти прийшли в вишиванках, багато людей в вишиванках. Гарне свято, гарний настрій. Хоча ми тут родилися, але ми приїхали з Донецької області, і от ми прийшли на це свято, нам дуже подобається, дуже. Ну, гарно всі діти, гарно співають, гарно настроєння. Дійсно, що погода трошки підпортила, а так дуже добре. Окрім виступів народних колективів, відбувся і рок-концерт та чимало майстер-класів з виготовлення подільської витинанки, народних оберігів та плетіння купальських віночків.